Сорт дуже чудовий. Хто любить солодкі сорти, я рекомендую. Солодкі, соковиті. Гляньте, скільки соку я надавлю. Це просто... Це після дозарки. Тобто персик можна дозарювати, зривати його, от-от він підходить, ще твердуватий, на 3-4 дня і буде ось отак. Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 3 серпня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Хочу показати новенький сорт в моєму саду. Це перше сигнальне плодоношення такого інжирного персика середньо-пізнього терміну дозрівання, як Сатурн. В описі пишеться, що це американський сорт дуже солодкого смаку. Загрузка, бачите, доволі непогана. Дерево цьому, ось це маленьке деревце, дерево цьому оце третій рік від посадки. Привита було черенком в підчепу горький міндаль. І оце дало такий сигнальний врожай. Непоганий. По розміру десь плоди грамів по 100. Ну, загрузка, я його не нормував, треба було нормувати. Загрузка така непогана. Доволі непогана. Давайте зараз нарвемо. Бо в нас ідуть обільні осадки. Я вважаю, що треба його знімати. Він ще трохи не доспів, але вже солодкий. Ось отакий. У нас он дощі ллють, отакі хмари заходять. Боюсь, що може гнити. Зараз я обірву. Він, напевно, в мене полеже десь дня 3-4. І я вам досніму вже, коли вийде сонечко, положу на ваги, продегустуємо смак цього персика. Є, кстати, трохи черенка, ось отакий приріст. Кому цікаво, можете звертатись, в незначній кількості будемо реалізовувати цей сорт. Черенок є трохи. А так, було б цікаво, якби ви відписались, у кого цей сорт росте, як він плодоносить, гніє, не гніє, як болячкам. Було б цікаво і мені, і підписникам почути не тільки моє мнення. Ну, тепер чекаємо 2-3 дня. Не переключайтесь, я обов'язково добавлю в це відео, який розмір і який смак у цього персика. Давайте зараз гризну ще. Ану. Солодкий, але ще зеленкуватий. Він такий хрустящий на даний момент. Треба йому трохи полежати. Ось такий вигляд має гарний персик Сатурн. Давайте побачимо, яка вага. Загрузка була доволі велика. Для першого сигнального врожаю, то вага десь приблизно грамів 100. Вважаю, якщо дерево окріпне, то будуть подяки, десь можна догнати їх до 130-140 грамів, а може і більше. 110, та так, я думаю, до 150 навіть можна. 117-118, ось отакий гарний персик Сатурн. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Ось така соковита м'якуш білого кольору. Він в мене полежав десь дня 3-4 на дозарці. Бо на дереві були ще такі тверденькі подяки. А це вже повністю м'які. Ось давайте розлупаю, покажу. Буде зараз сок, мабуть. А ні. Ось, кісточка дуже маленька. Коли плод полеже, вона, можна сказати, відділяється.
Якщо зеленуватий, ні, не відділяється. Кісточка, ану, скільки вона затягне? 2 грами всього. Ну, для такого плоду це дуже маленька кісточка. Ну, давайте побачимо по соку. Ось який соковитий. Це повністю визрівший плод, який має гаму смаку, цукру, аромату. Оце отакі плоди треба дегустувати. Вони саме те, що треба. Пробуємо на вкус. Блін, смачний капець. Шкурка ось, як целофан, не їсться зовсім. Я її викидую. Смак солодкий, персиковий. Бо от у доната смак якийсь не персиковий, а навіть не знаю, на що він схожий. Дуже класний. А цей от чисто персиковий смак, солодкий. Чимось схожий мені на фіделію по смаку. Ану. Кислинки зовсім нема, дуже соковитий. М'якуш така, трохи з волокном. Шкурка не сідобна, не кисла і не волохата. Така прям. Бо була такий от бельмондо, його треба витирати або треба його мити, шкірку. В цього ж персика ось волосні майже нема. Дуже мало. І вона не калюча. Бо є такі сорта, які отак береш в рот, як стекловата, що треба його мити. Цей ні, цей клас. Ну, шкурка не сідобна, вона така, як целофанка. Ось бачите, яка. Тобто м'якуть проглотив, а шкурку викинув. Ось так. Сорт дуже чудовий. Хто любить солодкі сорти, я рекомендую. Солодкі, соковиті. Гляньте, скільки соку я надавлю. Це просто... Це після дозарки. Тобто персик можна дозарювати, зривати його, от-от він підходить, ще твердуватий, на 3-4 дня і буде ось отак. В принципі, смак трохи набирає. Отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Всім дякую за увагу. Є живці для щеплення. Можете звертатися. Всім пока-пока, до нових зустрічей.